прийшла весна. Твоя моя весна. Мене взяла весна. Тобі дала вона. Рік тому, наскільки я пам'ятаю, група «Океан Ельзі» була першою, яка записала свій виступ акустичний на передачі «Твій формат». Знаєш, тоді для нас це було більш серйозно, ніж зараз. В якому розумінні? Зараз ми знали, що головне – це творча атмосфера і щирість, і все одно все буде добре, тому що ми довіряли вам, ми довіряли каналу, ми довіряли собі, і ми знали, що ми хочемо сказати в цей момент.